І чергова небезпека біля воріт Ворскли. Подаватиме Коноплянка. Матеус, на ньому акцентують. Матеус! Стійко пробиває Матеус. Коноплянка знову ж таки із м'ячем. Громов його зустрічає. Фінтить Коноплянка. Пробиває! І рахунок стає 1-0. Ось чому не можна давати час і простір Євгену Коноплянці. І не дарма ми його анонсували, як певно, що найгострішого гравця Дніпра. Він це довів своєю грою на футбольному полі і довів черговим голом. Голом тепер у ворота полтавської Ворскли. Євген Коноплянка забиває свій м'яч у сьогоднішньому матчі. 16-та хвилина першого тайму. Коноплянка там, здається, із рикошетом від суперника, але робить рахунок 1-0. Давайте дивитися ще раз. Спочатку Матеус включає у стійку. Потім Коноплянка знову м'яч підхоплює. Намагається обіграти опонента і робить це. Рикошет там дійсно був. Дивимося на ще одному повторі. Громов тут програв цю дуель і навіть, здається, від руки одного з полтавців м'яч виходить у ворота. Притискав цю руку захисник Ворскли, відвертався від м'яча, ну і м'яч врешті-решт опинився за лінією воріт. Гол!